Хорошо всех подключенных в Zoom, подключить и перепроверить звук, потому что мы некоторых не слышим. Таня, мы тебя не слышим. Микрофон. Виталик, мы не слышим. Микрофон. Все, проверяйте. Так, переходимо до роботи. Добрий, всім добрий день. Добре. Розпочинаємо засідання 22-ї чергової сесії. Проводимо її, на жаль, в онлайн-режимі, виходячи з тої ситуації, яка сьогодні склалася в державі. На сесії присутні 19 депутатів. 19 депутатів. Інші відсутні з різних причин. Для кворуму потрібно 14 чоловік. Пропоную відкрити засідання 21-ї позачергової сесії Южинської міської ради Одеської області. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати руками. Нас ми за. Не чує нас. Хто не відеопередачі, просимо озвучити, що ви за, звуком. За, за. Куди ті ладзи за. Да. Ну, у нас тільки, ну, не, ми 19 за. І Вадим Назаренко появився. Да, Вадим Назаренко є. Проголосував. Так, пленарне засідання 21-ї позачергової сесії оголошую відкритим. Переходимо до розгляду порядку денного, який складає 7 питань. Так, прошу прийняти за основу наш порядок денний. Хто за, прошу голосувати за основу. Одноголосно. Дякую. Сергій. Які є у нас зміни, пропозиції, додаткові питання є? Нема? Приймаємо за в цілому. Хто за, прошу голосувати. За. Одноголосно. Так, перше питання про секретаря 21-ї позачергової сесії Южинської міської ради. Так, Чугунніков Ігор Васильович, керівник, Літвінова, відповідальне за ведення протоколу. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 28.03.2019 року про забезпечення діяльності Южинського комунального підприємства «Муніципальна варта». Так? Це зміни до статуту в основному, і штатний розпис, і обмундирування. Які є зауваження, пропозиції? Я доповім, давайте швидко. Є пропозиції? Ні, зауваження є. Давайте. Після преамбули, там, де вирішили на час, там така фраза є на час воєнного стану. Да. Ми вносимо зміни. Якщо воєнний стан закінчиться, відбудеться обрати зворотні. Да. Починається, так. Просто автоматом ці зміни діють тільки під час. Я хотів для себе уточнити. Да, да. Тільки на я доповідаю, які зміни стосовно статуту прийнятого комунальним підприємством у 2021 році. Внесено такі зміни. Пункту 2.3 зміни місце знаходження, пункту 7.1 статутний капітал збільшиться. Добавлено пункт 6.4.4, я зачитую, щоб всі уважно прослухали. На період введення воєнного стану в Україні у складі ЮКП «Муніципальна варта» створюється відділ муніципальної охорони безпеки, до якого в тому числі залучаються колишні співробітники органів внутрішніх справ та військовослужбовці, які отримали в поліції зброю та несуть службу разом із поліцейськими по підтриманню заходів воєнного стану на території Южинської міської територіальної громади. За додатковим списком, на період воєнного стану в Україні співробітники відділу муніципальної охорони безпеки відряджаються в розпорядження начальнику органу поліції. Такі зміни. І в трьох пунктах зміни нумерації відкориговано. Все. Так, які зауваження? Нема. Нема. Хто за, прошу голосувати? Голосуємо. За. Одноголосно. Одноголосно, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до доповнень до міської... Для протоколу 20 голосуючих приєднався ще один депутат. Дякую. До міської програми... Recording in progress. Нормально. Про внесення змін та доповнень до міської програми забезпечення діяльності Южинського комунального підприємства «Муніципальна варта» 22-24 роки. Це зміни до програми. Є зауваження? Хто за програму? Далі. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Южинської міської територіальної громади, реалізацію програми забезпечення діяльності Южинського комунального підприємства «Муніципальна варта» на 22-24 роки. Бюджет у нас... Ні, цей питання ми розглядали на сесії, яка повинна була бути, і він винесений сюди, тому замечання немає. Хто за, прошу голосувати?
Одноголосно. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Южненської міської територіальної громади на 22-24 роки, затверджено рішенням Южненської міської ради Одеського району Одеської області від 22.07.2021 року шляхом викладення у новій редакції. Які тут є? Це питання стоїть автобуса, які ми передали воєнкомату, і питання стоїть про бензин. Фінансування. Я на автобус заставляю. Нема заперечень? Ні. Хто за? Нема. Одноголосно. Прийнято. Про визначення переліку товарів, робіт та послуг публічної закупівлі, яких здійснюється виконавчими органами Южненської міської ради, головним розпорядником бюджетних коштів комунальним підприємствам, установам та закладам без застосування процедур закупівель та спрощення закупівель в умовах воєнного стану. Вчера решением исполкома Одесского городского совета, мы подписаны Трухановым, есть на сайте, было принято, они на уровне исполкома принимали такое решение о том, для того, чтобы обеспечить сегодня бесперебойную деятельность коммунальных предприятий города и учреждений. Сюда же и больница попадает, и все остальное. Это, там есть перечень направлений, по которым можно эти закупки делать. Потому что сегодня проведение тендерных процедур нереально фактически, потому что полтора месяца процедура и сам тендер провести, учитывая цену и участников, практически невозможно. Сегодня есть проблема в топливе, есть проблема в запчастях. Упрощенная процедура. Упрощенную процедуру. Нема заперечь? На период нема. Военного стану. Кто за прошу голосовать? Знову ж таки, на период военного стану. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Южненської міської територіальної громади 20-22 роки, затверджено рішенням Южненської міської ради від 04.03.22 року шляхом виконання нової редакції. Є які питання? Нема? Все, хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Всі заплановані питання порядку денного розглянуто, відповідно до регламенту, переходимо. Та ладно, вже ніякі, я думаю, не будемо. А можна я буквально докладу, тому що якщо буде наступна сесія, зараз я не встигну підготувати через те, що... Можна вам підтопок, будь ласка, У зв'язку з тим, що не знала, що сесія сьогодні відбудеться, не встигла підготувати зміни до програми. Ми вносимо на період війни таку програму, яка буде називатися «Хроніки війни Южне». Тобто южненські новини почекають до мирних часів, а цю програму ми вводимо у зв'язку з тим, що такий стан в країні. І ми будемо висвітлювати все, чим живе місто протягом цього періоду часу. Скажіть, пожалуйста. Та подождіть, куди ви спішите? Ще раз на виступ, потім зададіть питання. Я просто хотіла б, щоб ніяких жодних фінансових змін не буде. Просто ми вносимо цю програму і за рахунок тих заходів, які зараз не актуальні, такі як цілком спортивно, успішні люди. Тобто ми ті програми зараз прибираємо і за рахунок тих програм просто вводимо цю програму, яка називається «Хроніки війни». Будь ласка, питання хотіли. А чим відрізняється програма «Хроніки війни» від простих новостей? Зачем нужно вносить программу, тем более, что с финансами ничего не меняется? Сама программа называется информационно-аналитичная. Южненские новини не внесены до программы поддержки в связи с тем, что сами новини они должны быть безкоштовними, а это информационно-публицистичная программа, которая может финансироваться. Что, смены, кошти додатково нема, меняем внутри. Нема заперечень? Нет, она не подготовлена. А что ты озвучиваете? Так, є ще якісь зауваження, обговорення? Нема? Так, все? Нема більше питань? Вопрос. Давай, будь ласка. Я думаю, це не страшно. Назначили велике кількість людей та руководителів. Інтересно, кого назначили руководителя зараз? В цей момент муніципальної варти. Той, що був, той залишає. Шевченко, що? Так. Але зараз начальник міліції пропонує свою людину від своєї, яка буде займатися цим відділом. У нас же є муніципальна варта, при ній створили відділ. Відділ, який передається міліції. І там начальник поліції сам определяє. Ну, я своїм розпорядженням затверджую, але він несе цю кандидатуру. Так, ще питання.
Да, я своим распоряжением. Да. Стало відомо про евакуацію дітей, не зовсім успішно останні. Я хотів би від вас дізнатися, Володимир Миколаївич, хто з посадових осіб відповідальний за евакуацію дітей? Саме останні три автобуси. Шевченко, Шегіда. Вона займається там і з цими людьми працює. Ви в курсі цієї ситуації? Якої ще ситуації? З трьома автобусами. З автоматом? Ні. Чи що? Ні. А що? Да, останні, які виїхали, вибачте, а їм нікуди було їхати даже. Ну, вони два, говорить, пройшли і розмістили. Ну, один проїхав, два, да, і вже в ході в того, як вони виїхали, було домовлено вже про те, що куди вони приїдуть. Так. Вже після того, як їх випустили. А про два автобуси домовитись не вдалося. І в екстреному режимі вже людей приділяли, вони ночували, вибачте, в спортивній залі. Нічого, дивіться. 90% шановні, давайте ми вже так сесію ми закинемо. Давайте ми сесію закриємо, обговоримо. Хто за те, щоб закрити сесію, а потім обговоримо. Хто за те, щоб закрити 22-го позачергову сесію, пропонує закрити? Хто за? Одноголосно. Дякую. До чого веду зараз? Їх теж поселили, щоб ти розумієш, приїхали автобуси і поселили. Церкви, спортзал, це на перший час. А потім тільки сьогодні їх розмістили там по отелям ще десь. Рубеж, там договарювалися з городами-побратимами і не городами-побратимами, з мерами і так далі. Ми максимум вивезли, скільки ми могли, всіх розмістили. Поэтому ситуация разная. Вы смотрите, у нас во Львове люди живут в палатках, во Львове. И во Львове живут, и в Румынии живут в театре, скамейки, в театре. Вынесли скамейки, матрасы постелили, живут сотни людей с собаками, с маленькими грудными детьми и так далее. Ситуация сложная, мы это все понимаем. Но сейчас в условиях войны, вы же понимаете, что возникает очень много вопросов, которые нужно решать. И вопросы эти связаны с защитой, с обороной, с набором людей в разные формирования разных уровней. Поэтому у нас внеочередная сессия рассматривала 7 вопросов. И в основном эти вопросы были змены до программ, которые мы принимали в мирное время. И, естественно, змены до бюджетов, потому что мы финансируем это все с местного бюджета. Было на порядке денном 7 вопросов, которые мы проголосовали единогласно, потому что мы все понимаем, что на сегодняшний день это очень актуальные вопросы, и нам нужно их решать как можно быстрее. И у нас коммунальное предприятие было, и оно есть, муниципальная Варта, которая занималась, это коммунальное предприятие, у него свой устав, у него свой численный кадровый состав, то есть оно занималось в мирное время определенными обязанностями, определенный круг обязанностей у них был. На сегодняшний день на сессии мы расширили возможности этого коммунального предприятия, мы увеличили штатное количество этого предприятия, соответственно, заработные платы, соответственно, бюджет на себя взял все вопросы по обмундированию и по заработной плате, и теперь это коммунальное предприятие будет подпорядковываться милиции нашей и будет выполнять дополнительно и функцию охраны нашего города и инфраструктуры, которая у нас в городе есть.